Тарас Батенко, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради із питань бюджету, секретар Тимчасової спеціальної комісії для моніторингу отримання та використання міжнародної матеріально-технічної допомоги під час воєнного стану з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Тарасе. Доброго дня, студія. Знаємо, що ви зараз перебуваєте із візитом у Вашингтоні з українською делегацією, зустрічаєтеся, спілкуєтеся із американськими колегами. Розкажіть про, можливо, ваші вже попередні висновки з цих зустрічей, так, адже їх було чимало, і у себе у соцмережах ви звітуєте про активну діяльність і успіхи. Дякую, колеги. Ну, наші, це вже не перший візит тимчасової спеціальної комісії у Вашингтон, де у нас заплановані кілька десятків зустрічей із конгресменами, представниками Палати представників і Сенату від двох політичних партій, від республіканців і демократів. На цей раз ми зустрілися і з лідером республіканців в Сенаті Мічем Макконеллом. Ну, людина, яка, як ви знаєте, такою достатньо харизматичною, яка фактично відстоює, що зараз в світі формується нова вісь зла, і ця, власне, річ все більше зараз на шпальтах засобів масової інформації Сполучених Штатів Америки. Вісь зла – це Росія, це Іран, це Китай, це Сирія. Ми зустрілися з лідером демократів у Палаті представників Хакімом Джефрісом. Це теж дуже відома і харизматична одна з ключових постатей в американській політиці. Всі вони висловили, і ряд багато інших конгресменів, яких я не називаю, всі вони висловили беззастережну підтримку Україні в боротьбі з російським агресором. Ми акцентували увагу, звичайно, на тих потребах, які сьогодні має українська армія, українські збройні сили, фінанси для держави. Ми знаємо про те, що найближчим часом, можливо, буде розглянутий документ, фінансовий документ, який передбачає надання фінансової підтримки Україні у розмірі 61 мільярда доларів. Це пряма безпосередня фінансова допомога і це військова допомога усе разом. Точиться дискусія, як розглядати цей документ, чи він буде подаватися як єдиний документ, нероздільний разом з Ізраїлем, Тайваном і кордоном, американським кордоном, там єдине ціле. Чи все-таки буде бажання республіканців розділити його, і чого би ми не хотіли? Спершу сподіваємося, що цей документ пройде через Сенат. І вже після цього, в силу того, що затягнувся процес з обранням нового спікера Палати представників, вчора якраз відбулися ці вибори, і, як ви знаєте, новим спікером став Джонсон, республіканець, який вже, власне, висловив підтримку Україні заявою про те, що ми не можемо дозволити Путіну виграти цю війну. Тому сподіваємося, що цей фінансовий документ надважливий для України, для української держави, для української незалежності і для її боротьби з агресором, буде проголосований в тому обсязі, якому передбачається, ну, скажімо так, найближчими тижнями в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Тарасе, за вашими відчуттями, то ось ця парламентська дипломатія, наскільки вона зараз працює? Адже дійсно для нас вкрай важливо, щоб допомога з боку Сполучених Штатів надходила планово, незмінно, і, можливо, навіть пакет допомоги був розширений. Ну, пакет допомоги може бути розширений, це, безумовно, наше бажання очевидне, але ми повинні розуміти, що Америка вступає в важку, звичайно, виснажливу боротьбу за президентське крісло, президентські вибори в наступному році, рівно ж вибори в Конгрес в наступному році, там що 2 роки відбуваються вибори Палату представників і Сенат. І Палату представників. І в тій ситуації, безумовно, що... Ну, є багато складних обставин, коли виборці задають питання своїм конгресменам, на що будуть витрачені кошти, а який план боротьби України, а коли очікувати перемоги, а як довго війна затягнеться. Є побоювання того, що never ending war, тобто війна, вічна війна, ну, тобто є цей страх вічної війни в частини американського суспільства, і ми, безумовно, розвіємо цей страх, тому що якщо не буде
предметної, конкретної фінансової допомоги і військової, насамперед, допомоги, то очевидно, що в Україні будуть труднощі. І ми не можемо, знову ж таки, як сказав спікер Джонсон, дати можливості перемогти Путіну у цій війні. Тому очевидно, що американські політики зважають на своїх виборців. І я вважаю, що наша українська дипломатія працює достатньо високо. Це Тарас, а вибачте, одне уточнення, бо не так багато часу. От я хотів би розібратися по ставленню американців до країн, тому що є вісь зла, про яку ви сказали, що це Росія, Іран, Китай. Але, наскільки я пам'ятаю, в доктрині Сполучених Штатів Китай все-таки несе більшу загрозу. І це було навіть до повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України, ніж Росія. А для самих американців це ототожні поняття, ну, тобто Росія і Китай. Тому що, очевидно, якщо американці вважають, що Китай більша загроза, то, напевно, вони можуть менше підтримувати надання коштів для України, тому що ми ж боремося з Росією. Знаєте, я можу судити з тих розмов, з тих зустрічей, які ми мали з сенаторами і конгресменами. Не можу судити про зріз всього американського суспільства, так, тому що ми не мали масових зустрічей з представниками американського суспільства. Ми мали з громадським сектором, з різними громадськими організаціями, ЄСФ і інші, які активно підтримують фінансову Україну, але це не той зріз, який хочеться. Я хочу сказати, що американські політики двох партій, республіканців і демократів, чітко уособлюють про те, що є ця категорична вісь зла, яку вони не можуть, які вони не можуть дозволити консолідуватися. Тому що якщо до кінця, тому що якщо Україна програє, не дай Бог, у цій війні, далі буде питання Тайваню, далі буде розширення через Палестину, через Хамас, очевидно, анексія і загроза територіальної цілісності Ізраїлю, розмухування конфлікту на Далекому Сході. І це все взаємопов'язані речі, саме так розуміють американські політики двох політичних. Пане Тарасе, спасибі, що пояснили, як сприймають цю ситуацію в цілому світі, в Вашингтоні. Тарас Батенко, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету та секретар Тимчасової спеціальної комісії для моніторингу отримання та використання міжнародної матеріально-технічної допомоги під час воєнного стану, щойно був разом з нами наживо з Вашингтону.